Сучасний світ дуже швидко змінюється. Бути успішним у довгостроковій перспективі вимагає постійного самовдосконалення і розвитку персоналу. У Сігнет ми створюємо багато можливостей для професійного росту співробітників. Ми турбуємось, щоб сам процес навчання був максимально комфортним та ефективним. Віримо, що рух вперед залежить від кожного з нас. Однією з цінностей компанії є її технологічність. Сучасна аграрна наука дозволяє отримати максимальні врожаї і не тільки зберігати, а й примножувати родючість ґрунтів. І ми це доводимо на практиці, оптимально поєднуючи технології та досвід. А для того, щоб досягти максимальних показників врожайності, ми застосовуємо кращі світові практики в рослинництві та механізації. Надійність для нас – це 100% виконання взятих на себе зобов'язань перед нашими співробітниками, пайовиками та бізнес-партнерами. Ми зосереджені на побудові довгострокових відносин, а це неможливо без взаємної довіри. За роки нашої діяльності наші партнери мали змогу переконатись – Сігнет – це надійна компанія, якій можна довіряти. В роботі ми цінуємо раціональність. Всі процеси в нашій компанії ми робимо максимально простими і логічними. Грамотно вистроєні процеси дозволяють зосередоточитися на головному – досягати високої ефективності производства, при цьому ізбігає лишніх стресів і морального вигорання сотрудників. Під проактивністю ми розуміємо не лише заохочення працівників бути ініціативними, але й пов'язану з цим відповідальність. Прислуховуючись до думок колег, завжди готові впроваджувати пропозиції, спрямовані на підвищення ефективності. У Сігнеті цінується небайдужість, яку компанія трансформує в реальне бізнес-рішення. Командна робота – це те, чим ми гордимося. Побіда може бути тільки общою. В роботі ми допомагаємо друг другу, з уваженням відносимося до кожного члену команди. Підтримуємо високі стандарти ділового спілкування. Робота має бути не тільки плодотворною, але й комфортною. Усі ми хочемо жити у розвинутій країні. Державі, де сучасні технології поєднані із гідною соціальною сферою. Компанія Сігнет не тільки розвиває виробничу сферу в Україні, але й є соціально відповідальним бізнесом. Ми турбуємось про розвиток сільських територій, платимо конкурентну заробітну плату, податки, забезпечуємо комфортні умови праці, а також впроваджуємо масштабні соціальні проекти. Робимо громаду сильнішою разом.